Друзі, всім привіт! Сьогодні ще раз скажу про важливість проведення ендоскопії. Сьогодні ще раз скажу про те, навіть покажу те, що люди, якщо навіть і знають правду, вони її не скажуть. І сьогодні ще раз вам покажемо, що красива коробочка зовнішня – це зовсім не значить класний технічний стан автомобіля. І все це на прикладі лише одного автомобіля – Mercedes GLA AMG. Тепер традиційно про саме замовлення. Автомобіль треба в родину, і родина хоче собі щось таке маленьке, кросовероподобне. І GLA – це дуже класний кросовероподобний автомобіль. Він трошки вищий, ніж седан, ніж хетчбек, тобто їдеш і дивишся над потоком. Це класно, це прикольно. Треба зазначити, що цінники на ці автомобілі, вони коливаються від 14 тисяч до 22. Це і коштує 20, пробіг у нього 60. Але, друзі, це AMG. AMG – це завжди дорожче. І ось тут, при таких умовних даних, ми розуміємо, що машину начебто має право на існування. Але є ще один момент. Зараз я вам покажу. Хвилиночку, що стосовно CarVertical, під кожним відео у нас є посилання, натиснув на яке ви отримаєте знижку. Але особисто я знаю, що у них зараз кіберпонеділок. Ось вам промокод CM, який вам дасть знижку 30% на кожен звіт. А я зараз вам покажу, що ми побачили. По-перше, треба зазначити, що у нього дійсно зазначений пробіг. У нього тут є безліч всяких красивенних фотографій того, що він продавався, який він був, який він став. Це можна все полистати. Там нічого не привернуло нашу увагу, зокрема однієї маленької деталі. Це оцей запис в 17-му році. Тобто, рахуйте, 7 років назад цей автомобіль, відкриваємо, він був трохи притоплений. Але якщо навіть і були якісь наслідки після пресної води, то за 7 років попередні власники вже прибрали абсолютно все. І всю цю історію ми дізналися завдяки сервісу CarVertical. Про всяк випадок, ще раз почуйте мене, внизу посилання натискаєте 30% знижки до кіберпонеділка. Ось вам промокод CM, Cyber Monday, вибачте за мою англійську. А ми йдемо далі. І ми зараз поїдемо і подивимося, а чи дійсно цей смаколик, який класний по усім параметрам, дійсно такий солоденький. Mercedes GLA, который у нас в рамках разового осмотра. Обойдем пока, посмотрим по косметике. Значит, есть на переднем бампере на губе такой момент, притертость. Это можно подкрасить. Тут коцка на бампере. Он подготовлен, понятное дело. Фары в бронепленке. Пленка слегка коричневая. В фаре внутри есть песок. Капота есть посечка от такого плана. Ее достаточно количество, много. Но машина не стояла, ездила. Это фара тоже бронепленки. Немножко не на месте этот локер приклеен. Лобовое стекло у нас оригинал. Сколов на нем глубоких не вижу. Крыша у нас тут выгоревшая. Тут что-то подложено, торощится. Это сделан у нас антихром. Он отлучивается вот тут вот снизу. На тонировочной пленке есть песок внутри. По этой карте хорошо. Стекло 14-й год. Музыка Хаман Гордон. Подмотана петля у нас. Подглянем под сиденье, насколько это видно. Тут есть следы коррозии. Следы коррозии на электродвигателе. Вот тут вот. Все топляки. Это мина замедленного действия. Накладка это не совсем хорошо стоит. Тут голый болт. Крепление изофикс у нас отсутствует, там тоже голый болт, так не должно быть. Кожа не очень мягкая, сиденье ковшеобразного характера, сиденье у нас снимались, вот этот болт крутился, этот болт крутился, тут тоже разбиралась, этот болт тоже крутился. Машина звукоизоляции делали, видно, фонари, оригинал, тут все по заводу, звукоизоляция у нас сделана. Запаски нет, было на включенном крата также. Также звукоизолировано. Кабрали, хомуты уже не родные. А это секретка для чего-то? Для чего-то. Не знаете для чего? Тут, наверное, чтобы почитать ОБД, придется вот этим использоваться, да? Чтобы почитать компьютер. Не знаю. Наверное, может, переходник, да. Судя по всему. Там связь с хозяином есть, если что, уточнить можно будет? Связь с хозяином?
Она у вас на комиссии? Если они будут знать, что это такое. Думаю, там никто не лазит. Да. Не, ну обычно такие штуки делают для того, чтобы не почитать ее без переходника к компьютеру. Ну, чтобы не зламали, да, чтобы ключ не прописать, там еще что-нибудь. Тут треба пояснити, тому що для багатьох людей це є просто катастрофа, тому що нема обіді розйому. Ну, от, наприклад, приїжджаєте ви на сервіс, треба під'єднати комп'ютер, почитати, зробити якусь діагностику, але це неможливо зробити. Значить, це катастрофа в тому форматі, що неможливо зробити комп'ютерну діагностику або щось ще з автомобілем. Наприклад, зчитати, прив'язати, зробити інші ключі. Так от, розумні люди роблять трошки безпеку. Це робиться для того, щоб автомобіль просто тупо не слямзили. Або просто, щоб, якщо будуть тягнути вже цю машину, щоб це зайняло трошки більше часу. Зазвичай є три варіанти розвитку подій. Є розйом стоїть на місці, але роблять перепіновку, тобто піни міняють місцями і діагностичне обладнання, воно не розуміє, що відбувається, воно начебто підключається, воно бачить, що це Мерседес, але нічого не може зробити, зайти в мозок комп'ютера. Для цього робиться окремий перехідничок, який десь живе там. Але розумна людина дуже швидесенько зрозуміє, в чому справа, і дуже швидко знайде той пін, який потрібен, щоб підключитися к каншині і швидесенько достати цю інформацію, що потрібно. Другий варіант роблять через сигналізацію, тобто один з пінів відключають або декілька, по яким іде інформація, їх просто вимикають. І тут ще трошки більше часу треба знайти, пойти по проводам, їх просто з'єднати і буде щастя. А є третій варіант. Коли взагалі цей розйом убирають, ховають його в проводки десь в автомобілі. Ну, тобто він десь є, ну там ще можна схитрувати, ще додатково поставити і сигналізацію, можна ще і накрутити перехідничка, але зазвичай просто його переносять в інше місце для того, щоб люди не розуміли, що відбувається, для того, щоб неможливо було зчитати дані автомобіля, щоб неможливо було зчитати дані ключа або прив'язати інший ключ. Це робиться заради безпеки. Тому, коли ви побачите таку історію, що ви не можете приєднатися, то в першу чергу не думайте, що це жопа комп'ютеру чи щось таке. Це просто додатковий захист. Сидіння це не утоплено як треба, а його знімали. Воно тут не сидить на місці. Навіть до кінця не защелкнуто. За фікс. Туди треба бути утопленим, а не до кінця. Кожа хорошо. Район хорошо. Водительське сидіння, воно у нас тут. В этом месте подкрашивалось оно такое затертое. Тут также, учитывая, что это ковши, тут выскакивает планочка, которая на регулировку. На руле есть хорошая такая царапина. Тут хорошо тоже замотано какой-то штукой. К разъему ОБД тут тоже пластик не сидит на месте хорошо. Да, тут отсутствует разъем ОБД. Капот у нас алюминиевый, оригинальный. 81, 112. 88, 93, не видно, чтобы крутились эти болты, 75, 68, 95, 100, 108. Слегка тут пожженный хром на мойках химии. Так вот. 101. 92. 92. 62. 85. 70. Мониторчик. Под этим ракурсом видим, как запиленный по салону потолок. Хорошо. Не видно замятий, ничего такого. Под капотом тут у нас все хорошо, болтики не крутились. Капот также не видно, чтобы трогался. Заводские наклеечки, герметик, все это присутствует. Также все хорошо. Фара у нас 20 число, 11 месяц, 14 год. Оригинал Mercedes. Тут 19 число, 11 месяц. Под капотом сейчас смотрим, куда можно залезть. Все норм. Так, единственное, отсутствует шилдик тут. Приемник сухо, масло, половинка. Легкая эмульсия стояла машина. Дифриз чистый. Аккумулятор Вартоселлер, по-моему. Ну, понятное дело, уже менялся. Ставьте. Усилитель задний хорошо.
Диск колесный хорошо. Диск колесный, ну, покоцан изнутри, не критично. Выхлоп, трубы черные, но понятно, на ней зажигают. Більш в ранніх відео ми розповідали, що за проблема, там труби, всякі такі, про нальоти. А зараз, чим більше часу йде, тим менше наші технічні фахівці приділяють цьому увагу. Вони для себе констатують факт, що вихлопна труба чорна, а далі вони не розповідають, тому що вони вже це розповідали 28 тисяч раз. Я розповім для нових глядачів, або для тих, хто не звернув увагу, або хто просто не знає. Так от, коли грязна вихлопна система, там є декілька причин. Одна з них – це екологія, друга з них – це турбіна, третя з них – це сальники клапанов, четверта – це задіри в циліндрах. Але про це трошки пізніше. Ми просто вже розуміємо, що мотору треба приділити трошки більше уваги, ніж він потребує. Тому що якщо мова про маслосйомні колпачки на клапанах, то це історія недорога. Якщо це ремонт турбіни, це, ну, трошки дорожче, але все одно недорого в порівнянні з мотором. Якщо це екологія, в нашій державі це не обов'язково, там пофіг, що є вона, що не є. Тому треба розібратися, що з автомобілем, але про це трошки пізніше. Недавно балансували свіжі грузики стоять. Тут у нас стоїть роботизована коробка по передній частині. Хорошо. Суппорта хорошо. Течі запотівання я не бачу. Задні опори двигателя хорошо. Тут все сухо, хорошо. Зовнішній вигляд автомобіля, внутрішній вигляд автомобіля для 10 років, він повністю задовільний. Є якісь там недоліки, для 10 років це просто красота. Але ми ж розуміємо, для чого ми тут зібралися. І саме цікаве, що тут є, це мотор від АМГ. Про всяк випадок, мотор АМГ там збирають різні майстри, і там вони підписуються під цими майстрами. На язикі АМГ це дорого. Я не буду називати цифр, тому що сразу напишуть, ми лохи, це можна зробити за $150. Напишіть, будь ласка, вашу думку, скільки коштує мотор АМГ 2-літровий 2014 року в коментарях. Дуже цікаво, який буде розброс цін. А навіщо туди лізти ендоскопом, я зараз скажу. Справа в тому, що там алюсілове покриття, ну, от раніше була алюмінієвий блок, вставляли туди чугунну гільзу, і це було назавжди. В разі чого взяв, розпиляв собі чугунну гільзу, і все нормально, поставив ремонтне поршня. Що зробили в Мерседесі? Напрям на алюміній нафігачили кремнієвий сплав, і це ех, мега потужно, класно, подумали вони. Ми зараз налюбимо весь світ, бо це дійсно таке крепке покриття, і воно, типу, ніколи не стирається, все буде шикардос. Але якщо десь ця поверхня, вона протирається, то це трохи шляпа. Це просто задіри, які потім вже, скажімо так, стандартними способами, такими, як можна було полікувати чугунні гільзи, вже не вийде. Це вже буде історія про дорожчі. І повертаємось назад. Масло, жор, заміна свічей, потім катушки і все про це виходяще. Так от, чи здоровий цей двигун, чи не здоровий, от тепер пропоную полізти і подивитися. Може бути із-за води, що вона була? Когда ну, тоже? Может, не из-за воды, просто такой нагруженный мотор. Не, он не просто, да. Может, для них это нормально? Вот эти желтые? Да не, желтые это мелочи, это чуть-чуть подкопченная масло. Вот эти вот при перехвате. Блин, ну откровенно я немного в ахере, я хуже не видал. Этого Мерседеса, который по так а что с ним? Ну блин, он весь в клише. Вот эти точечки, да? Это от чего? Солярка. От воды, может быть. От воды, да? Можно продать. Гар на поршнях. Есть. Нормально, да? Ну, не идеальный, я вам скажу. Любимых ауди такого не будет. Ну такое. Это какая-то стенка, да? Да. Ну, откровенно,
после воды. Чуть-чуть как ржавчинка, да, такая? Якщо повернутися до самої ендоскопії, то там і ви ще побачите ржаві п'ятна. Ми пам'ятаємо, що це машина притоплена. Але це сліди не від притопленості, як можуть багато людей здогадатися. Коли в циліндрах іде сліди від притоплення, по-перше, я вам гарантую, що якщо в циліндри попадає вода і там не було гідроудара, якийсь певний час воно стоїть, хер ви потім провернете цей двигун. Тому що воно заржавіє так, що буде повний аліс. І якщо є, то там рівнесенька лінія буде, ватерлінія від води. Оці ржаві п'ятна – це наслідок того, що взимку автомобіль запускають, він трошечки нагрівся, можливо, десь там коротесеньке розстояння по парковці приїхав чи щось таке. Потім мотор глушиться і в будь-якому випадку один з циліндрів він залишається з відкритими клапанами. І через ці клапана попадає повітря з конденсатом. І конденсат робить своє зле діло. Оці ржаві плями, рижі, що ви бачили, це наслідок того, що там був на стінках конденсат. Оце, точно скажу вам, оце не страшно. Тобто через то не буде туди попадати в мотор безліч масла. А от то, що ви бачили, безліч горизонтальних отаких рисочок, поки що не глибоких, оце трохи печаль, біда. І тут начебто вже можна фіналити відео про машину. Ми все розповіли, ми не порадили цей автомобіль. Але ми живемо з вами в медійному просторі. І коли у нас на очах, а у нас в компанії порядка 50 людей, крутиться автомобіль AMG. І у нас же ж молодь, це ж все тіктокери. І нам скидують відео, де якийсь автопідборщик з отакенною улипкою радить цей автомобіль людям. І люди просто задоволені від того, що вони купують цей автомобіль. Мені стало цікаво, що це таке, чи взагалі це правда це? Гарне авто, можна рекомендувати? Так, звісно, ціла тачка. Так, да, ну, звісно, апарат розкошний. Дивіться, ми зафіксуємо з додатком. Отлично. Да, $300 задатка і завтра ми заберемо. 18500 ми вам зараз дали, 18200 завтра ми привозимо. Знімайте з продажу, ми забираємо. Самий простий варіант, як дізнатись, проданий автомобіль чи ні, в тупу треба зателефонувати хлопцям і спросити, можна його оглянути чи не можна, чи проданий автомобіль, чи не проданий, тому що об'ява ще активна. І таким чином ми узнаємося, чи у нас десь завівся подборщик, которому треба по шапці надавати, ну або, по крайній мірі, розповісти. Або це просто тіктокери прикалюються, знімають рекламу. Алло. Добрий вечір. Так, добре. Телефоную по GLA 2014 року. Продається ще 19900, має бути AMG. Так, телефоную, бо таке питання, дурне, я побачив більше машини вашої в тіктоці і бачив, що там щось вона продана була, якихось блогерів, і за неї там щось дали задаток, тому якраз, хочу перепитати, чи вона не продана. Вона в продажі. Вона в продажі. А там не купили ребята, правильно? Ні, не покупали, я там все розвлекательно. А, розвлекательно. Хорошо. Ну, имеет место быть, понимаю. По мотору, скажите, пожалуйста, там что-то делалось по мотору? Хорошо, вопрос. Эндоскопию делали? Может, вы, может, у вас кто-то посмотреть, там, что у них очень есть нет, проблемы? Нет, эндоскопию не делали. Не делали эндоскопию? Ну, четырехцилиндровые должны быть там. Ну, все равно у них же это покрытие некосиловое, там, они задираются спокойно, там, и тысячах на 30. Ну, если не делали, хорошо. А сделать ее дадите? Если заинтересует, хорошо. А территориально стоит у вас на площадке или нужно будет с владельца ехать? Не, мы это наша машина выкупленная. Ваша машина выкупленная, хорошо. Що ми можемо з'ясувати з цієї телефонної розмови? З телефонної розмови, ну, особисто ми зрозуміли, що ніякого підборщика просто немає. Ну, то, що людина невідповідальна підходить. Якщо відповідальна, окей, клас, нам всім хватить тут міста, і ми можемо взагалі такого класного хлопця взяти собі під крило. Ну, мається на увазі, якщо хлопчина нормальний, талановитий, одарований, добро пожаловать в компанію «Один авто», тому що у нас все одно більше роботи. Але ми не будемо брати до себе безвідповідальну людину. Але це трошки в сторону. Ми зрозуміли те, що тут хлопці знімали TikTok. Тобто TikTok – це реклама, реклама – це двигатель торговлі. Це абсолютно нормальна історія. Хоча десь вона, можливо, постановочна. Це не тема відео, це хлопці нехай розбираються з цим самі. Ми з'ясували інше.
Якщо ви пам'ятаєте, то задали пряме запитання: а що з двигуном? З двигуном все класно. А чи робили ендоскопію? Ні, ендоскопію не робили. І тут є два варіанти розвитку подій. Або налюбили, або у них в компанії дискомунікація. Ну, мається на увазі. Я припускаю, що там є декілька менеджерів. Один знає про ситуацію, інший не знає. І це просто каже про те, що вони не знають, що відбувається у них в компанії. Ну, або, можливо, знають, а машину треба продати. От, наприклад, якби нам зателефонували і запитали, а чи дивились ви такий автомобіль, то всі наші менеджери, технічні фахівці, вони мають доступ до всіх автомобілів, що ми дивилися. І ми точно розуміємо, дивились ми цю машину чи не дивилися. І зазвичай ми людям кажемо, що не вартий цей автомобіль до розгляду. Тому що ми цю машину дивились тоді-то. І ось результати огляду цього автомобіля. Але це у нас централізовано, тому ну, нам так легше, ми так зробили для того, щоб давати максимальний сервіс людям. А ось там запитання, чи це недолік, чи це предвзяте відношення, чи це ще щось, я не буду бути третєйською суддєю. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви рахуєте, що це було. Ну, а якщо ви не хочете купити красивий автомобіль з моторчиком, який має сюрприз, ви зрозумієте, що робити. Внизу під відео є всі наші контакти, принаймні спілкування у нас точно безкоштовне, і якісь поради да ми вам точно дамо. Тепер у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Динавто». Всім удачі на дорогах, всім пока-пока.